знати. Усі ви це торочите, проте жоден не зміг навести хоч один доказ того, що людству варто жити. Ми... Тільки не кажи яку-небудь фігню на кшталт «О, в нас є любов». Я вивчила урок простіше на самоті, коли ніхто не командує. Стосунки і любов – це усе надто... надто важко. Тут я згодна, Пал. Це... це дуже складно. Часом доводиться слухати занудні, тягучі монологи про трицератопсів і їхні міграції. Та воно того варте, бо це дружба на все життя. А часом ти змушена їсти гидотні капкейки у формі потворної версії твого обличчя. Та це дрібниці, бо ти бачиш мамину усмішку. А буває, що збираєш усе своє терпіння в кулак, щоб витримати тата і його розмови про соснові шишки та викрутки. Тому що навіть коли не знаходить з тобою спільної мови, він завжди старається. Старається з усіх сил. Ми усі справді стояли горою одне за одного, і в нас вийшло. Нам все вдалося. Сім'я – це назавжди фунт цукру, але за неї точно поборотись варто. Хто знає, можливо, нічого важливішого не існує.